Сегодня у нас в 12 часов дня прилетел самолет в грузовом варианте. За 3 часа мы полностью его подготовили к выполнению пассажирского рейса. И через пару часов он улетит у нас пассажирским рейсом в Соединенные Штаты. Так он прилетел же. Он же прилетел у нас, я же говорю, в 12 часов дня прилетел из Франкфурта. Это уникально, супер. Супер, спасибо. Поехали. Там у нас супер. Для пасажирів будемо пропонувати захисні маски, рукавички, також буде проводитися посилена дезінфекція. Пробуємо сьогодні зробити все можливе для комфортного перельоту і щоб всі були здорові і задоволені. Ми це зробили.